Електронна черга перетину кордону. Такий проект із 15 грудня стартував в Україні. Головна його мета – розвантажити рух на державних рубежах. Для вантажного транспорту на території Закарпатської області в пунктах пропуску Ужгород-Вишньонімецький, а також Чоп-Загонь. Цей проект передбачає собою отримання технології подібної, яка працює на російсько-естонському кордоні. І в цьому проєкті нам сприяє посольство Естонії в Україні, а саме в частині передачі технології та програмного забезпечення. На 2 роки воно буде передано нам на безоплатній основі як проєкт міжнародної технічної допомоги. Така черга дозволить заздалегідь забронювати час проходження на пункті пропуску. Україна має значний транспортний потенціал, але іноді вантажівки можуть стояти в чергах досить довго. Перевізники зможуть собі заздалегідь резервувати час для перетину кордону. І, відповідно, не буде накопичення вантажних автомобілів безпосередньо перед пунктами пропуску. Я вважаю, що такий проект він розвантажить не тільки ситуацію перед пунктами пропуску, а й пришвидшить взагалі перетин кордону. Залишається відкритим питання по взаємодії відповідно на угорській та словацькій стороні з прикордонниками і митниками, але механізм зараз узгоджується на рівні відповідних служб саме в частині митного оформлення товарів. Наразі існує кілька способів стати в електронну чергу. Це можна зробити у сервісній зоні поблизу КПП. Там водій реєструється та отримує місце в черзі. Їхати до кордону він може, коли на екрані з'явиться його номер. Також можна зареєструватися на самому порталі проекту. Перевізник отримує повідомлення із датою і часом, коли він може їхати на КПП. В той же час хочу сказати, що пункт пропуску Ужгород-Вишньонімецьке по вантажному терміналу працює на максимальній потужності. І більше як 250 автомобілів в день просто фізично в один бік не можуть бути оформлені як українськими, так і словацькими митниками. Тому говорити про якусь негативне ставлення чи неефективну роботу чи то українських, чи то словацьких, чи то угорських митників немає абсолютно підстав. Пункти пропуску не розраховані на таку пропускну здатність, і це об'єктивні причини. Так само ми паралельно працюємо на відкриттях нових пунктів пропуску і на словацькому кордоні, і на угорському кордоні, які би розвантажили ці 2 пункти, які на сьогоднішній день найбільш завантажені. Така електронна черга дозволить користувачам швидко проходити оформлення, а транспортним засобом не простоювати по кілька днів. Така послуга коштуватиме до 15 євро.